За останній місяць молокопродукти подорожчали, але незначно, розповідає пан Володимир. Підприємець торгує молочними продуктами, виготовленими на заводі. Стверджує, відколи відбулось подорожчання, покупців не поменшало. Я б не сказав, що подорожчає. Там сметана на 20 копійок, масло там на 30 копійок печками, сир на 50 копійок. Так в середньому ціни не мінялися, можна сказати, що люди приходять, трошки щось купляють в даний час. А далі не знаємо, як буде, тому що йде до зими, а молоко корови менше до яйця, молока буде менше, і, напевно, і підніметься ціна на сир. Що молочні продукти дорожчатимуть і далі, не заперечує і пані Люба. Разом із чоловіком на центральному ринку Тернополя вона продає молоко, сир, сметану і масло. Все домашнього виробництва. А ціна на їх товар зростає кожного року сезонно. Восени і взимку. Це кожного року постійно і масло, і це все молочне дорожче. Корови, більшість коровів що тільні, нема молока. І відносно менше вже не пасуться корови. То вже ж раніше 15 літрів було в день молока, зараз 8, наполовину. Через це ціна на домашню молочну продукцію зросла в середньому на 2-5 гривень. Літр сепараторної сметани на ринку коштує 30 гривень, збираної – 20-22. Сир подорожчав на 4-5 гривень за кілограм і коштує 24-25 гривень. За кілограм масла на ринку правлять 65 гривень. Ще донедавна його продавали по 50-60. Покупців на центральному ринку не бракує, а от продавців небагато. Попри всі переваги, а це спеціально устатковані місця, кондиціонери, холодильники, якими зараз обладнаний ринок, люди звикли торгувати на вулиці. Нас трошечки поділили ринок тут і ринок там. І більшість купців йде туди купляти. У нас тут умови кращі, бо в нас тут під накриттям, у нас тут все перевіряється. Самі бачите, місця багато є, а нема, щоб продавали людей, продавців. Ця продукція проходить ветеринарну експертизу щоранку. Тому ми можемо з певненістю сказати, що товар, який поступає на прилавки, він якісний і натуральний. Нерідко люди, які хочуть купити молочні продукти, до ринку не доходять, а зупиняються у місцях стихійної торгівлі, де ніхто не гарантує якість продукту, адже жодна лабораторія її не перевіряла. Дуже багато в нас поступає жалоб, що люди купляють і буває неякісна продукція. Але і приходячи, пишуть заяви на керівників, пишуть заяву, де вони купили, коли ми вже розпитуємося, вони багато виходить, що люди купляють товар на тротуарі біля ринку. Це є стихійна торгівля. Чи ж буде наступна хвиля подорожчання молочних продуктів, поки невідомо, кажуть продавці. Але припускають, найпевніше ціни зростуть ближче до новорічно-різдвяних свят.